Допомогти хто чим може. Сьогодні співробітники пенітенціарної служби здавали кров для поранених учасників антитерористичної операції. Акція у тюремників добровільна, проте централізована. Кров вони здаватимуть 2 дні поспіль, бо усіх бажаючих центр переливання фізично не вмістить. Віднині для центру переливання крові черга – це звична справа. Українці кинулися масово допомагати учасникам антитерористичної операції. Сьогодні донорами стали кілька десятків співробітників пенітенціарної служби. Більшість – чоловіки. Ну, це наш гражданський долг, мабуть, допомогти родині. Ну, так скажемо, щоб люди, які нуждаються в нашій підтримці, вони завжди відчували наше твердое плечо рядом, очень страшно. Ну, я ж мужественный человек, правильно? Ну, должен бороться со своими страхами. Микола родом із Донецької області. Про події на Сході він дізнається не лише із новин, а й від рідних. Стати донором погодився без вагань, бо знає, його кров може знадобитися не лише учасникам антитерористичної операції, а й навіть найближчим людям. Йде війна. И я считаю, что кровь необходима. То есть я хочу как-то помочь людям, которые страдают. Перш ніж взяти кров, лікарі роблять кілька аналізів та пригощають чаєм із цукром. Ті, хто в центрі переливання не вперше, підтримують початківців. Самопочуття, в принципі, майже не відрізняється від того до процедури, чим після. Тільки ближче до вечора відчувається, ну, що трішки заморився. І все фізично. А так, аморально дуже гарний стан. Крові, яку здали співробітники пенітенціарної служби, має вистачити учасникам АТО на кілька днів. Поранених, на жаль, багато. Ми чекаємо результати аналізу, ми її переробляємо, на компоненти розділяємо і по потребі вже видаємо. Зразу при першій необхідності. Нема питань. Лікарі запевняють, на сході країни кров у гострій необхідності, тому закликають українців не бути байдужими і приходити до подібних центрів, особливо до тих, які поблизу гарячих точок.